Сьогодні, 3 серпня, на території Івано-Франківської області, на жаль, трапилося дві дорожньо-транспортні пригоди з летальними наслідками. Перша автопригода трапилася в Коломийському районі, в селі Іванівці, близько 1 години 30 хвилин. Правоохоронці встановили, що водій мотоциклу «Форте», керуючи транспортним засобом, не впорався з керуванням, не врахував дорожньої обстановки та допустив зіткнення із деревом. Внаслідок аварії 25-річний мешканець Надвірнянського району загинув на місці події. Інша дорожньо-транспортна пригода трапилася також сьогодні, 3 серпня, близько 12 години ночі, а саме в селі Драгомирчани, що в Тисменецькому районі. На місце події приїхали патрульні поліцейські, також прибула слідчо-оперативна група, яка з'ясувала, що два мотоцикли рухалися з міста Івано-Франківськ в сторону СМТ «Лисець». Відбулося зіткнення між цими двома мотоциклами. Попередньо правоохоронці встановлюють обставини, але ймовірніше, що вони не дотримувались безпечної швидкості, не дотримувались безпечного інтервалу. Унаслідок цього зіткнення 29-річний водій мотоцикла «Кавасакі» різко вирулив на зустрічну смугу руху, де здійснив зіткнення з транспортним засобом, а саме автомобілем РАВ-4. В автомобілі РАВ-4 перебував водій, а також 3 пасажири. З них ніхто не постраждав. На превеликий жаль, водій мотоцикла «Кавасакі» отримав тілесні ушкодження і загинув на місці події. Водій іншого транспортного засобу, а саме мотоциклу «Ямаха», це 27-річний водій, він мешканець Богородчанського району, не впорався з керуванням, з'їхав у кювет і допустив наїзд на огорожу. Його перевірили на стан алкогольного сп'яніння. Він керував транспортним засобом у стані сп'яніння, а саме прилад Драгер показав 0,6 проміле. Водій даного транспортного засобу «Ямаха», також його пасажирка 21-річна, а також пасажир мотоцикла «Кавасакі» були доставлені до обласної клінічної лікарні з отриманими травмами. Внаслідок дорожньо-транспортних подій правоохоронці відкрили кримінальні провадження, це за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі ми встановлюємо всі обставини події, триває досудове розслідування. Поліція Івано-Франківщини вкотре наголошує всім кермувальникам неодноразово дотримуватись правил дорожнього руху, не порушувати безпечну швидкість, не порушувати дистанцію, дотримуватись швидкісного режиму, а обов'язково не сідати за кермо в стані сп'яніння. Треба берегти себе, оточуючих, адже дотримання простих правил реально рятує життя.